Чи так розібрав, перевірив, робочі мають 0,7 Ома. Тестером показується 0,6 мультиметром. Значить, от МФ. Бачите, там маркування воно. 0,7 це опір і діаметр. D25 це діаметр. Знайшов інформацію, в інтернеті є. По цих термісторах зараз покажу. Ось, в принципі, серія MF72. Значить, ось так. Ось специфікації. Тут діаметри, розміри, от що означає. Значить, так, тепер ця штучка, в принципі, він якби робочий, не знаю, чого воно відкололося. Значить, паста була вже трохи суха. Трохи суха, не повністю трохи. Ще, бачите, трошки мазається, але я її вже згріб все і закину другу. Значить, конденсатора я замінив. Чуть якби вище виходить. Ось так. Ну, незначно вище, але, в принципі, враховуючи, що ось цей ось так от заходив, то я думаю, що цей теж стане, проблем не буде. Значить, з тим ось так от зробилося. Тут всередині аж почорніло воно все. Ось так. Горіти почало, напевно, я не знаю. Або зразу так стрелило, або був тривалий час включений і згорів. Значить, ну, дивно що. Хочу сказати, що, ну, по-перше, один лише встрелив. Тут ще стоять паралельно резистори і 3 конденсатори далі. Я не знаю, чи це збіг обставин, чи воно так може є. Що один взірвався до цих резисторів, після цих резисторів не взірвався ні один. Це перше. По-друге, тут теж в цьому апараті стоїть варистор. Я не знаю, чому він не спрацював. Ось. Варистор. Зараз вам покажу ближче. З іншої сторони. Так. З цієї сторони. Чи ні, чи з цієї сторони. Так, все ж таки з цієї сторони. Добре, не видно зараз. Побачимо тако. Він мав би спрацювати. Не знаю, по якій причині він не спрацював. Так. «470 вольт». Як на мене, ну якщо вмімкнули в 380, то він, виходить, мав запас по напрузі і не спрацював. Значить, на замітку треба взяти те, що немає сенсу ставити 400 вольтовий варистор на мережу в 220 чи в 240 вольт. Зараз треба ставити, ну, мінімум, це я не знаю, напевно, що я ставлю там, коли переробляю макети зарядки, ставлю там 390 вольт. Я думаю, що цей би якби захист вже деякий буде, по крайній мірі. Менше як 400 вольт треба ставити. Так, можливо, то навіть і 300 вольтові ставити. Не знаю, тут вже, ну, або це від скачка розраховано, ну, в всякому випадку мав спрацювати, не спрацював. І як результат, бачимо, був зірваний конденсатор, зірвався. І, в принципі, попав апарат на ремонт. Ну, крім цього, ще, бачите, скільки вільних місць. Розводка зроблена на, якби, повну схему ще фільтра. Попереднього тут мають бути конденсатори, дроселя. Отут дросель, отут конденсатори, керамічні і такі. І тут ще фільтр вхідний. Розробка, в принципі, нормально зроблена. Тут клеми впаються і все так, як має бути. Ну, тут на вихід, це вже не знаю, що. Напевно, що щось для розрядки, можливо, щоб був тіг апарат. І, можливо, в режимі тіг все це і впаюється, щоб був фільтр на вихід в мережу. А в такому простому інверторі це не потрібно, тому не впаяно, власне. Так що я не знаю. Ну, це якби для мене загадка. Так, от моделька маркування плати. Кому цікаво, значить тепер залишилося що? Встановити ось цей радіатор, який тут стояв. Тут особо на ньому пасти багато немає. Ну і зараз КПТшки наложу. І встановлю, закручу, скручу так, як має бути. І в принципі все. Значить, кому цікаво, ще покажу знизу плату, якби, як вона отут виглядає.
цей конденсатор запаював, а все інше покрити лаком так собі. Не знаю, це жовте, це напевно китайський лак. Ну, плати китайські, я так бачу, що прийшли сюди, тут їх вже і зразу прям встановили в апарат, напевно. Ось так от зібрали. Ось так от коротко. Значить, тут все по стандарту. Там теж все усилено. 3 трансформатора всередині. Вон тут, бачите, 1, 2, 3. Стандартних китайських, все, термодатчик китайський, ну, все якби китайський. Зараз в теперішніх моделях все стоїть інші, трансформатори їхні, термодатчики їхні, все інакше, все інше. Ну, навіть 2 діодних моста стоїть, все як в китайських стареньких апаратах. Так що так от, ну, на цьому буду завершувати. Я думаю, що тест немає сенсу показувати. Апарат 160 А буде показувати, буде видавати, як і заявлено. Так що це без сумніву. Якби тут писало на ньому 200 або 250, можна було би пробувати щось тестувати, тому що апарат якби китайський, плати китайські. Китайські ми знаємо мало які. Більшість дотягували до 180, більше не витягували. Так що, враховуючи це, я думаю, це апарат 160 А видає, як має бути. Крім того, по виходу в нього тут шунта немає навіть. Це все усилено. Так що буде працювати. Значить, що. На цьому прощаюся. Всім пока, щасливо, хай щастить, удачі.